1 130 000 гривень зібрали для армії волонтери на Буковині. За ці гроші придбали тепловізори, тактичні окуляри, обігрівачі і навіть два позашляховики. Тепер закуповують теплі речі, термобілизну та воняні балаклави. Значну допомогу військовим передають також волонтери з Німеччини та Італії. Останній подарунок – два інвалідні візки, милиці та спеціальні катетери. Їх віддають у госпіталь. Допомагають солдатам і небайдужі містяни. Одна пенсіонерка сплела півсотні бавовняних шкарпеток. Вже сьогодні, завтра волонтери обіцяють відправити речі на передову. Вони теплі, вони зручні будуть їм, вони будуть їх зігрівати, тому що йдуть холода, наступатиме зима, а їм треба чогось тепленького. Кожен приносить і дарує свої послуги, хто що може. Ті, хто вже повернулись до своїх родин, і родинами вони їдуть на відпочинок. Ми намагаємося їх повертати швидше до життя, і тому проводимо різні такі акції, вікенди.